Сорочки Марії Заремської відомі не лише в Україні, а й за кордоном. Вишивати навчилася у мами і вже понад 60 років створює свої автентичні роботи. У майстерні, яка постраждала від пожежі, зберігалося близько 500 робіт, орнаменти усіх регіонів України та сучасний національний одяг. Більшість робіт вдалося врятувати завдяки волонтерам. Щоб відробити ремонт, що можна було зробити, щоб вона була, ну, люди приходять, дивляться, ще дуже мене дивує, як приходять часом і починають плакати. Ви розумієте, як це так? У нас таке є, я кажу, та є, є, є. І я завжди кажу людям, заспокойтеся, ми себе пришили до цієї землі. Нас не вдасться знищити, нас віками пробують знищити, а ми є. Я зайшов до неї в гості, і я на власні очі побачив цей безлад. Вирішили зробити цю виставку і відновити майже всю колекцію, ну, постраждали роботи майстрині. Для того, щоб зробити цю виставку. На цій виставці ми плануємо зібрати кошти на ремонт її майстерні. Гроші на ремонт збирають виставкою. В одному з торгівельних центрів влаштували експозицію українських вишиванок – хрестиком, штапівкою, кривульками, лиштвою. Відвідувачі можуть пересвідчитися, українська вишиванка – не лише елемент національного одягу, а сучасний модний тренд. Ідею підтримали відомі українці. Її роботи подобаються тим, що це справа її життя, і вона не комерційна, і це велике діло, яке зараз фонд робить, тому що в неї була пожежа, і зараз це все ми, як люди, які не байдужі до цього, намагаємось сприяти. Відремонтовану майстерню Марія Заремська хоче перетворити на музей вишиванок.